Амінь. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йоне. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і син людський для цього роду. Цариця Півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони». Слово Господнє. Дорогі брати та сестри, в цьому фрагменті Євангелії від євангелиста Луки, 11 розділ, сам наведені слова самого Господа Ісуса, який дорікає. Ось дорікає тогочасним людям в тому, що вони мали нагоду бачити найбільші знамення чи знаки, як в інших перекладах, перекладах Святого Письма, наприклад, у Хоменка говориться про знак, тут знамення. Ось і вони, бачачи ці знаки, для мене зручніше говорити знаки, бачачи ці знаки, вони не приймають правди. Так, не приймають самого Господа. І Господь згадує про того пророка Йону, так, що щось подібне відбулося з Йоною, ось який аналогічно, як Христос, будучи живим, знаходився 3 дні у такій відхлані, у цій рибі. І потім, вийшовши звідти, проповідував, чи говорив він про ту рибу, чи ні, але він проповідував, і Ніневія навернулася. Натомість Господь в цьому фрагменті ось ще не померше і не воскреснувши, він вже бачить затверділість сердець тих людей, які його оточують, і дорікає їм, каже: дивіться, бачите, який там знак був, тільки Йона був, так? Ось так, як я. Ось, і вони навернулися, а тут перед вами сам Господь, так? Теж на 3 дні зникну, теж потім з'явлюся, а ви не повірите. Також згадую про царицю з півдня, яка прийшла і слухала мудрість Соломона, і також була нею здивована і захоплена. А тут люди слухають самого Господа, мудрість самого Господа, і вона їх не переконує. Ось це ситуація тих людей, євреїв, і не тільки, які Ісуса оточували, але цей фрагмент Євангелії від Луки – це така чергова нагода для нас самих зробити собі іспит совісті. Тому що і в нашому житті Господь давав нам багато знаків. Ми їх, щоправда, забули чи призабули, так? Ось згадуємо іноді час від часу, згадуємо іноді, можливо, як знак від Бога, так, дійсно, я впевнений, що Господь ось дав мені цей знак в моєму житті, це чудо іноді називаємо. Іноді ми це чудо приписуємо якомусь збігові обставин, так, ось. Але таких знаків в нашому житті було багато, так? І питання, як вони на нас вплинули, так? Як вони на нас вплинули? Потім, скільки проповідей, можливо, ця моя сьогоднішня на вас не вплине, але скільки проповідей вдалося вам, не знаю, мені особисто, почути дуже гарних проповідей, підготованих, які викликали в нас найщиріші там бажання навернення, так? Там чи сльози на очах, а потім з часом це десь проходило і сильно життя не змінювало. Сьогодні Господь може також і нам дорікнути, казати: все, слухайте, ось маєте знак пророка Йони, так? Я помер,
я воскрес, і це для вас найбільший знак. Або повірити і спасетеся, або не повірити і залишитися там, де ви були. Ось, подякуємо сьогодні Господу за всі ті чудеса, за всі ті знаки, які дає в нашому житті. Ось, і справді їх є дуже багато навіть. Я, коли аналізую там своє життя, то я бачу тих знаків дуже-дуже багато. Ось, коли їх згадую, думаю, да, Боже, ти величний, ти зробив такі знаки в моєму житті. Щось мене трішки там навернуло, на певному етапі допомогло, а потім ну, все забувається, відходить десь в небуття, і знову хочеться від тебе якихось знаків, які б впливали там, які би допомогли мені. Ось, але ти іноді мовчиш, тому що вважаєш, що цих знаків було достатньо. Особливо в житті, не знаю, нас, християн, так? Ось, можливо, ці знаки потрібні комусь іншому, але в нашому житті Господь, ну, задумайтесь, справді дає дуже багато нагод до навернення. Дуже багато мудрості ми чуємо, дуже багато чудес ми бачимо чи чуємо про ці чудеса від наших ось братів і сестер. І вже іноді так задумуюся, думаю, що, Боже, може краще, щоб тих знаків було менше, бо потім і на підставі цього нас будуть судити. Господь скаже, я тобі давав, ось, а ти на це не зважав взагалі, то може краще справді, щоб їх було менше. Але якщо Господь їх дає в своїй мудрості, так, то просимо Його про благодать, дійсно, благодать розпізнати Його присутність в цьому, і просимо Його також про благодать тоді навернення для нас самих, щоб ці знаки змінювали наше життя. Просимо Небесного Отця, щоб світло віри...